впроваджуються нові форми і методи підготовки молодих висококваліфікованих фахівців, а також проведення профорієнтаційної роботи, онлайн. Хотілося зазначити, що ми проводили дні відкритих дверей неодноразово на базі якраз Інстаграма, де було залучено чималу кількість майбутніх абітурієнтів, які приймали активну участь і прийняли активну участь у онлайн-профорієнтації. Відповідно, були задіяні багато регіонів нашої держави. В основному у нас якби і Центральна Україна, і Київська область, і Черкаська, Вінницька, Кіровоградська, Одещина, само собою, Миколаївщина, Херсонщина. Більше якраз центральні регіони зацікавлені, бо географічно абітурієнтам ближче приїхати до Одеси.